У Запоріжжі триває відновлення пошкоджених від російських ударів будинків. Зокрема, на вулиці Кияшка, 22, підрядники майже закінчили демонтаж, розібрали старий шар покрівлі, почали облаштовувати кладку вентиляційних каналів на даху та розпочали зняття штукатурки у вигорілих квартирах. Спочатку наступного тижня планують прибрати цегляний шар конструкції, а з середи покласти новий. Поза Стефонській, 10, будівельники вже заливають підлогу бетонною сумішю та посилюють опорні стіни. До кінця наступного тижня встановлять у всьому будинку металопластикові вікна. До вівторка плануємо завершити, повністю взяти в коробку вже вікна. Також паралельно будуть розпочати роботи по відновленню мереж водопроводу та каналізації. На тому тижні будуть розпочати роботи вже по відновленню електромереж. Що стосується оздоблювальних робот по квартирах, по полах, по ванні, по кухні – це плитка керамічна. Значить, стіни, штукатурка, покраска, обої під покраску. Значить, потолки будуть натяжні. Також демонтажні роботи вже добігають завершення на будинку по вулиці Запорізькій, 2А. Там фахівцям залишилось покласти плитку, яку зняли перед домом для проїзду важкої техніки. На іншій пошкодженій багатоповерхівці по вулиці Сталеварів, 16, вже розчистили місце під фундамент для зведення раніше знищеного третього під'їзду. На пошкодженому будинку на проспекті Соборному, 151, також тривають роботи. Продовжуємо демонтажні роботи, маємо закінчити до кінця місяця. Одна сторона, та, що були ще до Сталеварів, сьогодні буде закінчено. Більш плотно займаємося тією стороною. На сьогодні 12 людей, 3 одиниці техніки, працюємо поки за графіком. По Соборному 151 у нас вчора була скарга від мешканців з приводу запилення. Трошки не справляємося з пилом, орошуванням своїми силами. Тому я спілкувався з Сергієм Яковлевичем, він допоміг нам з пожежною машиною. Виїжджала вчора пожежна машина, ми оросили повністю будівельний майданчик.